заседание на членове комисии 19 листопада до 10.15 лук. Членове членов комисии ще присутствуют на заседание. Махачар, Левенц, Булачи, Яковец, Домовински и Мацепура. Порядок дня. Проохраня Ольга областной рады. Бюллетен для военного голосования внесено. Каменяш Александра Михайловича. Слухали, Махачар Михайло Андреевича, повідомив, що згідно зі списком бюлетені одержали 34 депутати. При підрахунку бюлетені виявлених у виборчій скринці встановлено, що в голосуванні взяли участь 34 депутати. Кількість бюлетені, визнаних недійсними, немає. Результати голосування за 32, проти 1, утримався 1. Не підтримав, жодного немає. Перше, затвердити результати голосування. За Каменяша Олександра Михайловича, за 32, проти 1, утримався 1. Оказується, у вас теж совість є, готовитесь.